І про надвор'я. У четвер оранжевий узровень небезпеки. По словах синоптиків, облачно з проясненнями, часом сніг, завіруха і паривістий вітер до 15-18 метрів за секунду. Уночі до мінус 17 градусів, а ось у день різкий перепад від мінус 3 до плюс 2 градусів. По інформації облгідромета, надвор'я буде визначати атмосферний фронт Західної Європи, а потім тепла повітряна маса. У п'ятницю знову морозне надвор'я. Уночі мінус 4, мінус 9, місцями до мінус 12 градусів, а у день мінус 2, мінус 7. І переважно без опадків. У суботу і у неділю по прогнозі часом сніг по області. Уночі місцями до мінус 15 градусів, у день у середньому мінус 3, мінус 8.